На відкритому час новин вітаю. З вами працюють Марія Трибушенко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події середи – далі. Наче другий день незалежності. Сьогодні Україна відзначає День єднання. У кожному населеному пункті піднімає державні прапори, а о 10-й ранку країною пролунав гімн. До урочистостей долучилася і Дніпропетровщина. Біля історичного музею на висоті понад 70 метрів підняли український стяг. Ще один розгорнули жителі області – військові, священики, очільники регіону та молодь. Церемонія єднання і коло мерії Дніпра. Тут фасад міського управління прикрасили 300 синьо-жовтих прапорів. Заспівали гімн під супровід ансамблю «Юність Дніпра». Наша нація єдина, що ми готові до супротиву, не тільки збройного, а й інформаційного. Це дуже важливо в умовах гібридної війни, демонструвати, що наша нація як моноліт. День єднання, об'єднатися заради миру в Україні. Ми ж українці, народ вільний, сильний, і тому в зв'язку з останніми подіями ми повинні показати, що ми всі разом і ми тримаємось за руки один за одного душею. Цей день дуже важливий для нас. І ми будемо, як військові, робити все, щоб ми були єдині і країна наша була вільна і незалежна. Україна разом і назавжди. Президент Володимир Зеленський з дружиною запустив патріотичний челендж до Дня єднання. Щоб долучитися, потрібно зробити фото або записати відео з прапором України, додати хештег «UAResom» та опублікувати в соцмережах. Як це робити, президент показав на власному прикладі. Під фото очільник країни звернувся до громадян і заявив, що неважливо, якою мовою вони розмовляють, у якій частині України живуть чи яку віру сповідують. Усі ми українці та День єднання – наше спільне свято. Шестирічного Ярослава з Новопавлівки, Синельниківського району, якого кілька годин розшукували всім селом разом з поліцією, знайшли мертвим. Хлопчик потонув. Тіло дитини виявили ввечері 15 лютого під кригою в річці Солона, в 15 метрах від берега. Правоохоронці з'ясовують обставини трагедії, а рятувальники вкотре застерігають не виходити на замерзлу воду. Це вже шостий випадок смерті на кризі з початку 2022 року на Дніпропетровщині. Обов'язкова перевірка для учасників автотрощ. Відповідний законопроєкт зареєстрували у Верховній Раді. Автори документу пропонують просто на місці аварії, якщо там є постраждалі або загиблі, проводити обов'язковий тест для водіїв на алкогольне, наркотичне чи інше сп'яніння. Мета новації – знизити рівень дорожньо-транспортного травматизму. Зараз перевірку проводять на розсуд поліції та за згодою кермувальників. Серед пропозицій також позбавлення порушників водійських прав. Деякі спеціалісти вважають законопроєкт популістським, адже законодавством врегульовані питання про відповідність водія у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, а також проходження тестування у випадку ДТП. Натомість дніпровські адвокати звертають увагу нардепів на інші проріхи в українському законодавстві. Каков процент цих обвиняємих і осуджених реально отбывали наказания в местах лишения свободы? Ну, я уверен, что он по сравнению с общим количеством совершивших достаточно невысок. То есть по различным основаниям и причинам люди фактически уходят от ответственности, от реальной, я имею в виду, ответственности. Проще, конечно, вынести такой законопроект, давайте лишать огульно всех прав. Вместо того, чтобы системно подходить, анализировать всю эту статистику, отслеживать вот эту группу так называемую риска, то есть людей, которые регулярно попадают, допустим, под ту же самую фиксацию превышения скорости. Легкі жертви для шахраїв. У Дніпрі студентів університету третього віку навчали, як не попастися на гачок зловмисників в інтернеті. Пенсіонерам розповіли, як не натрапити на афористів та що робити, якщо це сталося. Лекцію слухала і наша Вікторія Вахрушина. На лекцію.
лекцію про аферистів прийшли лише жінки. Уважно слухає поради пані Тетяна. Їй 76 і вона активна користувачка соцмереж. Каже, такі знання їй вкрай необхідні, бо неодноразово її намагалися надурити в інтернеті та по телефону. У таких людей обурюється, пані Тетяна зовсім не має совісті. 2 роки у мене погиб син, а мені дзвонить серед ночі молодий чоловік і мама, мама. Ну, тяжело було услышати це. І чому-то мені показалось, що це син зове мене, хоча я знаю, що його нет. А я говорю, що ти хочеш? Просто взяла себе в руки, що ти хочеш? Ой, мама, помоги, я попала в аварію, мені потрібні гроші. У тебе ж є долари, помоги мені. Окрім кіберзлочинців, небезпека є і в реальному житті. Пані Тетяна ледь не потрапила на гачок шахрайки. Врятувала інтуїція. Було так, що в двері прийшла жінка, така інтелігентна, красива, і говорить, я совбеза. А я говорю, що ви хочете? Ми міняємо гроші. Просто я вже слышала, видела об'явлення, що є така мошенниця, яка ходить по пенсіонерам. І я її просто навіть не пустила в дом. Я говорю, не треба мені обміну, не треба нічого, йдіть своєю дорогою. А Ганну Бут шахраї тероризували телефоном. Щоразу вигадували новий привід. То повідомляли про виграш у лотерею, то про премію. І просили дані картки. Жінка каже, прийшла разом з подругою, сподівається дізнатись щось нове. Цікаво, дуже цікаво. Ну, щось скажуть, щось розкажуть. Та я своїм сусідям передам, ті, що не ходять. І таких шахрайських схем, кажуть поліціянти, безліч. Тільки у 2021-му управління протидії кіберзлочинам в області відкрило понад 700 кримінальних проваджень. Приблизно 30% з них – це звернення людей похилого віку. Заведіть віртуальну картку і переказуйте на неї лише суму, необхідну для оплати товару в мережі інтернет. Не повідомляйте нікому термін дії картки, CV-код та пін-коди у разі купівлі на платформі оголошень. Однак, якщо вже втрапили на гачок аферистів, варто моментально звернутися до поліції. Якщо ж не вийшло, допомогу нададуть юристи. Для того, щоб заява була вірно складена, правильно додані до неї докази, в такому випадку це забезпечить просто відкриття кримінальної справи. І от уже, якщо ми кажемо про нашу діяльність в рамках кримінального провадження, то ми можемо надавати вторинну праву допомогу, яка якраз включає в себе представництво інтересів особи в досудовому розслідуванні. Організувала лекцію для літніх людей Дніпровська міськрада. Там зазначають, люди похилого віку йдуть у ногу з часом і користуються гаджетами. Тому планують проводити такі зустрічі постійно. Це буде ціла серія заходів, тому що зараз дуже важливо обізнаність людей похилого віку, як саме користуватися електронними ресурсами, які це є електронні ресурси, а також як це робити безпечно, як не стати жертвами шахрайства. Тому що, на жаль, саме люди похилого віку, як показує статистика, і становляться жертвами такого шахрайства. Лекцію прослухали за 20 дніпрянок золотого віку. Вікторія Вахрушина, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Поступилася 3 сантиметрами і стала 2-ю. Дніпровська легкоатлетка Ярослава Магучих завоювала срібло на престижному турнірі зі стрибків у висоту у Словаччині. Наша спортсменка приїхала до Банської Бистриці у статусі чинної чемпіонки змагань, проте зупинилася на результаті 1 метр 96 сантиметрів. Його не вистачило для захисту лідерського титулу. Перемогу на змаганнях святкувала австралійка Елеонора Паттерсон. Вона взяла висоту 1 метр 99 сантиметрів. Нагадаємо, для Ярослави Магучих це вже 2-й подіум у цьогорічному сезоні. На початку лютого в Чехії вона здобула бронзу. Постає з руїн. У Тернівці Павлоградського району модернізують дитячо-юнацьку спортивну школу «Темп». Це перше масштабне оновлення за 40-літню історію закладу. Місцеві розповідають, в ігровій залі протікала покрівля, стало травмонебезпечним і покриття на вуличних спортивних майданчиках. Нині підрядники працюють і зовні, і всередині будівлі. Вже на фініші облаштування фасаду. Він буде яскравим і термомодернізованим. Приміщення спортивних секцій перепланували і зробили їх доступними для спортсменів з інвалідністю.
Дверні отвори розширили та прибрали пороги, аби могли вільно пересуватися діти на візках. На подвір'ї спортшколи облаштують міні-футбольне поле та майданчик для волейболу, баскетболу і тенісу. Зараз у Тернівській ДЮСШ 380 вихованців. Любые улучшения, они приносят нам радость, и уже у нас где-то в глубине души теплится надежда, что мы как можно скорее попадем в хороший зал, на хорошую площадку, для того, чтобы мы, как тренеры и наши дети, ну, могли работать и тренироваться в более комфортных условиях. Наш спортивный комплекс, как птица Феникс, возрождается из пепла. На глазах у жителей нашего города, на глазах у жителей всей области. Все наблюдают за трансформацией нашего комплекса. Кардинально меняется внешний вид. Спорткомплекс становится более ярким, более современным. На цьому в мене все. Ще більше інформації у наступному випуску. Миру, спокою та любові всім нам. Залишайтесь відкритим та не перемикайте.